Загальноосвітня п'ята школа увійде у 1 вересня із новим директором. 19 червня було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади керівника закладу, і до 17 серпня відбувалась процедура проведення конкурсу. До участі подали документи дві особи, одну із яких за рішенням комісії не допущено до подальших етапів. Таким чином, єдиним кандидатом виступила Ніна Іванівна Чурчун, заступник директора з навчально-виховної роботи 14-го колегіуму. Я розпочала працювати з 1988 року, як переїхала сюди в Бердичів, і працювала кілька місяців у шостій школі. З 1991 року і по сьогоднішній час я працюю у загальноосвітньому колегіумі номер 14. І 18 років я працюю на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. А сама так почала працювати вчителем історії правознавства. На сьогодні Ніна Чурчун, попередньо успішно пройшовши тестування на знання законодавства у сфері загальної середньої освіти та вирішивши ситуаційне завдання, публічно презентувала проєкт розвитку п'ятої школи на найближчі 6 років. На думку майбутньої директорки, це має бути сучасний заклад, можливо, гімназія, у якому приємно навчати і навчатися, особлива увага підтримці інклюзивного навчання, а директор має бути лідером змін, хоч радикальних кадрових на початку керівник не плануватиме. Важко також буде на початковому етапі, тому що це буде новий колектив, але я думаю, що ми спрацюємося з ними. Ну, починати будемо знайомлення із колективом, в першу чергу, і справа організації освітнього процесу в умовах пандемії. Що змінити? Ну, змінити хотілося найперше те, щоб кращі умови для роботи і для навчання дітей. Ну, найперша проблема, яка є, і я її справді озвучу, це проблема, давайте ми скажемо, матеріально-технічного забезпечення внутрішнього туалету, який потрібно, тому що умови зберігання життя, здоров'я дітей – це одне. Друге – те, щоб допомогти і далі продовжити той досвід, який є невеличкий, і далі продовжити досвід в умовах дистанційного навчання. Відтак, 17 серпня конкурс успішно завершено, зазначає начальник управління освіти і науки Світлана Басюк. Незабаром вони дякуватимуть за багатолітню сумлінну роботу керівнику п'ятої Віктору Мартиненку. Конкурсна комісія рекомендує управлінню освіти на призначення на посаду Ніну Іванівну Чурчун на директора школи номер 5. Протягом 3 днів має бути, відповідно до положення, після оголошення результату конкурсу, протягом 3 днів видається наказ про призначення на посаду і укладається строковий трудовий договір. Відповідно, знову ж таки, до закону України про загальну середню освіту, стаття 39, укладається контракт строком на 2 роки. Звичайно, так. Віктор Васильович, за багаторічну сумлінну працю в освітянській галузі, він активний був працівник, скажімо так, і керівник зі стажем. Звичайно, так. Члени конкурсної комісії поставили Ніні Іванівні загальну оцінку 5,8 із максимальних 6. Час знайомитись із колективом, де 40 педагогів і 428 учнів, та із нетерпінням чекати 1 вересня. З дуже величезним хвилюванням. Я дуже хвилююся. Я завжди хвилююся перед 1 вересня. А те, що ще нова школа, нові діти. Але я думаю, все буде дуже добре, все дуже гарно. Бажаю вам успіху. Дякую. Все найкраще.